5 квітня 1710 року була схвалена Конституція Пилипа Орлика. Її повна назва Пакт і Конституції прав і вольностей війська Запорізького. Конституція Пилипа Орлика складалася зі вступу та 16 статей. Так, за конституції козаки мали визнавати владу гетьмана. А гетьман мав дбати про козаків. Крім того, там говорилося і про обмеження свавілля влади володаря, про республікалізм, а також поділ влади. Крім того, одна з статей Конституції Пилипа Орлика визнавала виборність урядовців, а вчені назвали Конституцію Пилипа Орлика першою конституцією України.